Що ж, друзі, у нас наступний поєдинок не за горами Суперліга між командами Prime та TeamFest. Ті команди, які після відбіркового етапу саме вийшли у Суперлігу. Зараз Антон Струк віддає передачу. Так, і нагадаю, що вам Prime у білій формі, команда TeamFest у червоно-чорній. Раз знову передача. Знову пас. Грибцов, передача на партнера. Тут Антон Струк на правому фланзі своєї команди. Граючий тренер команди. Тепер передача на Рибцова. Рибцов, що він буде придумувати? Зараз будемо знайомити вас зі складами команд. Проходить вперед і виходить. Шмирко віддає на Рибцова. Рибцов з дальньої дистанції стріляє. Там воротар на місці. Все ж таки беруть м'яч гравці команди TeamFest. Ну що ж, щодо складів команд, давайте подивимося. Номінальні господарі TeamFest червоно-чорні. 11 номер Гентенко Іван, 8 Барщов Володимир, 33 Микита Глушко, 11 Крейд Олександр, 35 Кудринський Артем, 13 Артур Науменко, 8 Носик Даніл, 10 Орлаш Олег, 99 Полосенко Владислав і 7 Андрій Щербина. Ну що ж, у нас два 11 номера, поки що у нас обидва у захисті, ну і передача. Точно, Шмирко. Що він буде придумувати, Владислав? Поки що розігрують. Ну і два восьмих номера, але я їх буду ідентифікувати по ходу матчу. Зараз постріл знову від Антона Струка, граючий тренер команди Prime. Ну, щодо складу Prime. Щодо складу Prime. Перший номер, капітан колективу Максим Каплунов. Пас на нього зараз. Одразу він з м'ячем. Рибцов. 20 номер. Михайло Кловесь. 19. Євген Кушнір. 10. Пархомчук Олексій. 11. Рибцов Володимир. 17. Савченко Андрій. 21. Струк Антон. 7. Ігор Сулім. І 13. Шмирко Владислав. Ну і перша така стартова четвірка команди Prime. Там змінка у нас пройшла у команди Prime. Шмирко. Боротьба. Так, це порушення правил. Перший фол для команди Prime. Перший фол для команди Prime, зараз ледь не помиляється, тут виходить у нас уже Барщов Володимир. Тепер можна робити вкидання, було на саме Антона Струка, ну і м'яч не доходить. Ну що ж, Рибцов з м'ячем, Рибцов, знову передача на Шмирко, Шмирко на Рибцова, вперед, тут потрібно розгортати, віддавати передачу, і все ж таки воротар команди Кудринський Артем. Так, це Кудринський Артем. Знову передача, тут не несеться Борщов, один в один виходить, Борщов стріляє, від нього м'яч виходить. Перший небезпечний момент для команди TeamFest у воріт, і взагалі такий вихід один в один. 4 хвилини пройшло у нас. Четверта хвилина проходить у нас першого тайму. Четверта хвилина проходить, зараз передача на Шмирко. Пас на партнера, і тут вже виходять гравці команди Prime. А що з гетром там? Що ж, передача вперед. Пробиває Орлач, і тут же Максим Каминін. Максим Каплунов, прошу вибачення, Каминіна сьогодні немає у складі команди Prime. Максим Каплунов вже входить у гру другий раз в цьому моменті. Ну що ж, поки що, по перших хвилинах, видно, що комбінаційно грає Prime, а команда TeamFest дуже гарно грає на контрвипадах, тому що, ну, більш молоді хлопці, вони можуть вибігати саме. Тепер Барщов, тепер передача, і як же ж тут забирають м'яч гравці команди TeamFest. Сьомий номер. Щербина Андрій, зараз віддавав передачу на партнера. Клевець, пробігає вперед, там буде зміна. Я стрінув. Ігнатенко виходить. Ну, друга змінка у нас у команди TeamFest. Ігнатенко виходить.
Ігнатенко, Носик Даніїл, 11 номер, Крейда Олександр і Науменко. Зараз стріляє у нас з дальньої дистанції. Пархумчук Олексій. Досить небезпечно. Науменко віддає передачу на партнера. Науменко. Ніже. Ваня Крейда ззаду. Пархомчук віддає передачу на Клевця. Ну що ж, відбірковий етап, в принципі, спокійно. Обидві команди програли в останньому турі. Команда TeamFest у нас не змогла обіграти команду Голацу. До речі, той склад команди, який сьогодні грав Так от, в останньому матчі колектив програв, так, ну а зараз подивимось після цього моменту, що там виходить. Другий фол для команди Prime, а ну і все ж таки два фоли. Там багато моментів, багато боротьби у центрі поля. Ну а Prime виграв 4-2 рахунок, з рахунком 4-2. Assistant Group команду. Ні, там не було пенальті, друзі. Ігнатенко все ж таки грає чисто. Ну що? Рівна гра. Рівна боротьба між обома колективами. І тут вже йдуть на зміну гравці команди Prime. Ігнатенко відпасовує на партера. Крейда вперед на Науменко. Тут же втикається у нас Антон Струк, ну і вводять м'яч гравці. Ігнатенко всередину проходить, тут дуже засильно вперед. Лагойда сьогодні немає, до речі, цього гравця. І тепер вже Шмирко віддає передачу на Рибцова. Рибцов підхоплює м'яч, проходить двох. Рибцов іде передачу на партнера і не забиває Антон Струк. Антон Струк, тим потрібно так, віддавати передачу на партнера все ж таки. І тут вкидання досить засильно. Рибцов віддає пас на партнера. Шмирко все ж таки з м'ячем. Шмирко проходить обох опонентів, Шмирко віддає передачу на партнера, тут знову Кудринський на місці. Кудринський на місці. Науменко проходить вперед, Науменко проходить майже вперед, але не зміг він обіграти. Рибцов віддає передачу на партнера, тут не доходить м'яч, можна обрізати зараз. 3-2 атакують гравці команди. Атакували гравці команди TeamFest, могли забивати. Знову Рибцов на місці, віддає передачу наш Шмирко. Поштовх від Рибцова, ну там боротьба, в принципі, чиста, ну не потрібно зараз переходити на... Зараз передача, Рибцов забиває гол. Так, Антон Струк віддає передачу, і Рибцов забиває цей гол на 10-й хвилині зустрічі. Рибцов робить рахунок 1-0. Ну ось так, Prime забиває, що, яка відповідь
Яка відповідь буде від команди Team Fest? Науменко на мічі. Науменко заробляє кутовий удар для команди червоно-чорних. Тепер яку комбінацію вони запропонують? Носік там намагається накрутити на маленькому клаптику поля свого опонента. Але там дуже щільний захист. Захисники стоять. 10 хвилин. Тут же перехоплення. Так, Шмирко. Убігає зараз Шмирко. Кудринського не обігрує. І тут який сейф від Носіка. Браво, Носік Даня вибуває м'яч у ворота, який вже в пусті ворота летів цей м'яч. Перехоплення. Крейда. Пас на партнера. Рибцов віддає м'яч на партнера. Антон Струк може пробивати з носка. І там Кудринський в дальній кут там вже вибиває. Полосенко у нас виходить. Полосенко, Щербина, Борщов і Орлич. Тут Борщов вибиває м'яч, і Щербина буде притримувати свого опонента. Шмирко віддає пас на Рибцова. Рибцов. Речі, той гравець, на якому, в принципі, тримається. Полосенко на мічі. Борщов, ну там вже, так. Третій фол, друзі, для команди Prime. Сфолив Шмирко, Владислав. Вже другий фол від саме нього. Щербина, передача на партнера. Щербина з Борщовим перепасовується. І тут Орлач, передача на Щербину. Що Щербина буде пропонувати своїм опонентам? Борщов, можна на дальню стійку, там нікого немає, але пробиває сильно. Сулім Ігор виходить у нас, до речі, на майданчик. Шмирко. Рибцов. Клевець може віддавати передачу зараз на партнера, але Кудринський на місці. Щербина. Тінф. М'яч на лінію. Тихо. Тихо, білі води. М'яч на лінію ставь. А, йо-моє, нам підскажуть, не переживайте. У нас тут скільки експертів тут хватить. Пархомчук у нас вийшов. Клевець. Сулім може віддавати на партнера. Тут вже Кушнір Євген, я так розумію. На майданчику. Залишається м'яч у команди Prime. Тут Кушнір помиляється, так, Борщов іде передача на Орлача, Орлач несеться вперед через середину, Сулім все ж таки забирає м'яч. Щербина стріляє. Ну що ж. Орлач, так. Віддає передачу. Орлач, Борщов, можна там перепасовуватись. Щербина віде передачу на партнера, Борщов не влучає. Шість хвилин до кінця першого тайму, друзі. По рахунку поки що 1-0 на користь Прайму. Там забив Рибцов. Ну, у Тінфеста є моменти, можна забивати. Кушнір, ледь не помиляється, так, і тепер вже вдвох на одного гравця, ну тут клевець, ух, ні, друзі, там точно в м'яч.
Так фол стоїть. Макс, фол стоїть. Що ж, по рахунку 1-0 на користь Прайму, по фолах 3-1 на користь Тінфесту. Зараз перший фол заробляє саме Тінфест. Ой, на користь Прайму. Прайм три рази фолив, а Тінфест один. І ось саме Орлич зараз несеться. Ну, на ногах трошки важкувато. Тайм-аут. Олежка. Подожди свистка, пацаны. По сигналу, пацаны. Що ж, 5 хвилин до кінця першого тайму. Зараз вводять м'яч. Ігнатенко з лівої ноги пробиває. А, ні, візьми цей, подожди. Візьми цей. Та все, все, розіграли. Олеж, а що там, не подаст молодой? 4 хвилини 40 секунд. Залишається грати. Рибцов, передача на партнера Антон Струк. Струк знову пас віддає на партнера. Сразу можна. Чотири хвилини залишається до кінця першого тайму. 1-0. Що ж, 3 хвилини 30 секунд. До кінця. Пане, більше нет м'ячів. 3 хвилини 30 секунд. Лишиться. Олег, та є білий м'яч, що ти хочеш? Можна вводити зараз м'яч. Тепер передача на Ривцова. Ривцов іде на Шмирко. Шмирко! Шмирко не влучає по воротах Шмирко, але з другого разу забиває. Ну що ж, за 2 хвилини до кінця першого тайму. Владислав Шмирко.
Рибцов забирає м'яч. Все ж таки буде відкладений фол. Ні, віддавав п'ятою. Зараз не точно. Чи буде фол для команди? Я хотів красиво зіграти. Другий фол для команди TeamFest. Тепер вже вводить м'яч Кудринський. Кудринський, передача на Ігнатенко, але не точно. Ну що ж, друзі, по першому таймі можна сказати, що Prime поки що домінує, грає першим, як то кажуть, першим номером, так? Ну це саме признають навіть гравці команди TeamFest, ну потрібно їм захищатися. Зараз Рибцов проходить, все ж таки качає. Рибцов отримує трошки по ногах. Ні, не отримує. Ігнатенко несеться вперед, віддає передачу на партнера. Там Глушко Микита не зміг зачепитися за м'яч. Зараз Науменко. Ну, знову з м'ячем гравці команди Prime. Вибиває м'яч Глушко. Ну, залишається хвилина 0-6. До кінця першого тайму. Поки 2-0, ну це той рахунок, який досить підтримує. Ігнатенко, можна під ліву ногу собі підробляти. Ігнатенко. Науменко. Технічно. Глушко, треба ширше. Ширше треба грати. Глушко, треба ширше стати. Зараз Ігнатенко, передача на Глушко. А тепер непогано розіграш від колективу. І тепер вже можна забивати! Не влучає. 30 секунд до кінця першого тайму. Сулім. Наум, кричай, Наум, кричай, Ваня, страхуй його. Дай, ходи за ним, ходи за ним. Вони вже вже Наум. 20 секунд, Рибцов, один в один залишається. П'ятоє на Суліма, і там Кудринський на місці. Кудринський, не точне вкидання, так, вкидання нормальне. Але не дістався до м'яча зараз Носик Даніїл. 8 секунд. П'ять секунд. Кудринський. І завершується перший тайм. З рахунком 2-0 поки що веде Prime. Ну, у TeamFest є, в принципі, моменти. Я думаю, мокса не собрала.
подобається йому. Холанд, понял. Один. Туалет пошел? Сейчас, сейчас, подожди. А, бежит. Ну що ж, у нас продовжується гра, поки що рахунок 2-0 на користь команди Prime, Prime Team Fest. Нагадаю, Team Fest в червоно-чорних кольорах, Prime у нас в білій формі. Зараз передача, Клевець, Михайло на Кушніра віддає. Кушнір Євген. З передачою Солім Ігор віддає передачу на Пархомчука, але... Сильно. Ігнатенко на м'ячі. Ігнатенко помиляється. Тут же Пархомчук разом. Пархомчук. Ну, помиляється. Помиляються гравці. Кушнір Євген забиває. Три-нуль, і тепер вже змінюються гравці. Щербина. Скопіча. Доділаю паузу, пусть кине. Давай. Води. Зараз момент. Пархомчук віддає передачу на Суліма. Ну, там боротьба. Орлач. Орлач проти партнерів, віддає на Ігнатенко, але Ігнатенко не чіпляється за цей м'яч. І тут же Клевець забиває. Четвертий м'яч. Михайло Клевець. 22-га хвилина. Михайло Клевець забиває цей гол. Чотири нуль. Знову. Сулейм Ігор досить засильно цей пас віддав. Щербина, Щербина на партнера передачу, на Ігнатенко, трохи закрутились гравці, тепер Полосенко на партнера, Ігнатенко на м'ячі. Віддає на Полосенко. Назад, Кудринський. Досить низько, ну, треба вище займати позицію. Тут Орлач може привести навіть по бровці, буде бігти. Віддає передачу на Ігнатенко, і той буде пробивати і не забиває. Що ж, Ігнатенко не забиває. Іван, ну, позиція, в принципі, непогана була для того, щоб пробити, але... Рибцов віддає передачу на партнера, і тут на дальній стійці, ну, знову... Запіжоне Антон Струк, і зараз може навіть пропустити. Якщо пропустить, Максим Каплунов не простить цей момент Антону Струку, навіть якщо він граючий тренер цієї команди. Ну, тут вже запіжоне трошки. Трошки запіжоне. Ну що ж. Продовжується поєдинок 4-0. Поки що спокійно. Каплунов, кидання на Струка, там перехоплення від Полосенко. Ну, можна атакувати, навіть 3 в 2 зараз атакують. Ігнатенко можна віддати передачу, Полосенко пробиває Каплунов на місці. Ну що ж, воротар команди Prime. Так. Зараз пауза у нас. Трошки у грі, там воротар повинен зав'язати свої шнурки. Русіку зав'язати. Тепер же вводять кутовий удар.
Непогано. Полосенко з дальньої дистанції, але Рибцов перехоплює. Там боротьба, боротьба корпусом, так, все ж таки аут буде для Тінфесту. Досить поспішив у нас Полосенко, Владислав, ну і все ж таки відворіт. Шмирко. Ідея пас. На Струка, Струк. Розпомиляється, і тепер можна вибігати. Щербина, Щербина, у Шмирко забирає м'яч у Щербини. Ну що ж, тут така гра досить цікава. Чіпляються за цей м'яч, Орлач буде пробивати, але Рибцов. Що ж робить цей гравець? Він просто перехоплює ці всі контрвипади, як то кажуть. Шмирко може віддавати на Рибцова. Рибцов спокійно, точно. Знову на м'яч Рибцов. Рибцов, ну як так можна втрачати цей м'яч, і тут вже гол, Щербина з носка. Оце Максим Капило, просто майстер, і тут же Антон Струк не забиває. Антон Струк не забиває, зміна, Кудринський буде вводити, не поспішає поки що воротар команди це робити. Борщов, Борщов веде передачу на Носика. Ну і Прайм. Прайм. Рибцов веде передачу назад, зараз Шмирко. Ну що ж, контролюють гру. В принципі, гравці команди. Сулім. Рукою зіграв. Ні, все ж таки. Так, там все ж таки порушення правил з боку команди TeamFest. Це перший фол. Перший фол на Рибцові зараз фолили. І тепер Рибцов іде ширше на Суліма. Сулім. Сулім Ігор буде обігрувати один в один. Ні, він не вирішує пройти. Шмирко, фінтить, Клевець. Віддає передачу на партнера. Рибцов знову технічно. Знову передача, ну що ж, Борщов, іде передача на партнера, тут Носик Даніїл, Борщов, ну не доводять вони до якоїсь ігрової ситуації, Рибцов вибиває, тут же Клевець пішов в справжній якийсь пінг-понг. І Науменко, ось цей хлопець зважився на удари, і Науменко пробив, і там сейф від Коплунова, ну такий потужний постріл. У ворота команди Прайма, ну що ж, потрібно забувати хоча б один гол зараз для того, щоб повірити трошки у свої сили, щоб Розкушнір. Науменко буде вводити м'яч, Науменко на партнера, на Носика Даніла, Носик двох обігрує, ну трьох накручує, але Клевця він не проходить. М'яч, неправильно введений м'яч, і зараз будуть вводити м'яч, все ж таки, команда TeamFest, Борщов, можна віддавати на партнера, Борщов розгортає зараз атаку своєї команди, ну, видно, що трошки не вистачає скілів таких, саме футзальних, футбольних, і майстерності хватає, в принципі, досить у команди TeamFest, так, для їх, відповідно, молодого, ну, це вже
коса просто з боку Михайла Кливця, і це фол. Перше порушення правила для Прайми. Що вам сказати, друзі? Так от, продовжу свою думку. Це те, що команда Team Fest, зараз Носик Данило проходить свого опонента, Носик Данило проти Прохопчука, Носик, так, це все ж таки хай дограє, так, це фол. Намагався Носик пройти, все ж таки його зупиняли, і це порушення правил. А він уже не проб'є, він стоїть. Ні-ні-ні-ні-ні. Попросили 5 метрів. Ну, вон отсчитують 5. Ну що ж, час іде у нас, в принципі, тепер вже Носик Данило. Носик, ні, Науменко буде пробивати, Науменко. Сильно, там Каплунов, 2 постріли. Ну, Науменко, ну все ж таки стіна. Максим Каплунов віддає. Микита Глушко на партнера. Глушко. Науменко. І тепер передача на Глушко. Капітан команди може зараз пробивати. Все ж таки б'є. Кутовий? Чи ні? Кутовий удар буде, так. Кутовий удар для команди Team Fest. Зараз небезпечно може бути, там Носик накручує своїх опонентів, стріляє на дальню, а на дальній нікого немає. Ніякі, пройшли 4-5 минут. А? Пройшли 5 минут. Тебе? Тепер можна атакувати. Ну що ж, зміна буде проходити у команди. Борщов у захисті, Борщов перехоплює, можна вибігати зараз в атаку. Носик Даніло, так, все ж таки м'яч залишається, ну це вже фол. Глушко продовжує грати, Глушко. Там досить небезпечно, коли весь пробігає. Ну, яка динаміка зараз у цієї атаки, вона дуже затяжна. Глушко ніяк не виб'є цей м'яч, Кливець, і м'яч вийшов. Був фол, аут біл. Третій фол, друзі, для команди Prime. Там сфолило гравці, і тепер вже прямо на ударну позицію вивели з цього стандарту. Носик Данило, Носик. Носик контроль. Носик на м'ячі, Сулім забирає все ж таки м'яч. Пархомчук. Пархомчук. Ну, трохи втомились гравці, м'яч майже не виходить, немає можливості зробити зміну, але можна по одному. Можливо, робити. Ну, програють гравці команди Team Fest, ну, треба змінюватись. Спина, там Антон Струк. І все ж таки забиває. П'ять-нуль. Струк Антон забиває. На 34-й хвилині зустріч. Ну що ж, у нас зміна у команди Team Fest. Чи зможуть вони забити? Орлач. Орлач обходить одного гравця. Ігнатенко. Шмирко, Шмирко. Може, Шмирко хотів поміж ніг прокинути своєму супернику, і зараз ледь не пропустили цей м'яч. І все ж таки Шмирко возить там у своєму майданчику. Ну що він робить? Владислав Шмирко. Трохи гарячих таких.
М'яч залишається, Рибцов, тут Антон Струк віддає передачу в один дотик і не точно. Так, це порушення правил для Тімфесту. Другий фол для команди Тімфест. Передача, і тут 100 гравець Володимир Рибцов, ну, дуже багато сьогодні роботи він зробив на майданчику, і тепер вже біжать гравці команди Тінфест в атаку. Тут Шмирко обходить одного, другого і віддавав на Антона Струка, і він не забиває. Орлач. Знову м'яч на м'ячі. А, Щербина. Можна проходити, можна зараз на Орлача віддавати. Орлач може навіть пробувати з гострого кута. І не забивають гравці команди Тінфест. Друзі, ну було багато моментів насамперед для того, щоб забити. Рибцов, знову передача, і на дальній стійці, там Антон Струк не готовий до цього пасу. 5 хвилин залишається до кінця гри. Орлач, і це фол, так, це фол. Четвертий фол для команди Prime. Ігнатенко. Щербина. Гнатенко пробиває там Каплунов, просто стіна сьогодні. Поки що на нуль. Максим, я думаю, що якщо він на нуль відстоїть, то він по бокалу пива кожному гравцю віддасть сьогодні. І зараз просто це фантастика, друзі. Це фантастика, друзі. Тайм-аут бере команда. Обрили. Что, играй. Ты просто говори, нельзя. Ну що ж, після тайм-ауту ми продовжуємо саме наш поєдинок. Prime буде вводити. Цей м'яч Рибцов проходить свого опонента, там не було порушення правил, Ігнатенко хотів п'ятою, і все ж таки Рибцов там ледь не накрутив у своєму майданчику. Тут, ну, щось, знаєте, вони зараз не пропускають голи. Ух, це небезпечно, але Рибцов віддав пас. Не було голу, дві стійки, не було голу. Блядь. Я що, не нажав? Право. Вот тут 99. Прыгну. Не водись, ты последний. Отложенный и желтый. Не забывай, гравцы. Ну що ж, жовта картка на 35-й хвилині зустрічі. Полосенко. Полосенко отримав жовту картку на фолі, коли він втикнувся в Рибцова. Зараз Каплунов. Буде передача на Рибцова. Тут Борщов. Віддає передачу на партнера. Тут Щербина. Щербина проходить у центр. Можна віддавати передачу. Так, Шмирко, ну хоче Шмирко, і не зміг він забрати цей м'яч. Шмирко під ліву ногу пробиває, і там Борщов навіть тащить цей м'яч, Борщов. Він несеться, але Рибцов. І це... Четвертий фол на лінії прямо. Тінфест.
Ні, це пенальті буде, так? 2, 46 секунд. А зачем? Ваня, зачем вар? Вань, зачем вар? Что ты увидел? Нет, что ты увидел? Хорошо. Я могу посмотреть. Ну, мы посмотрим, не вопрос. Давайте посмотрим. Давай, давай, давай. Ну вы спокойно. Не футбол хотят проиграть. Вы, блядь, нет, хуйней занимаетесь. Ну все, Антон. Не, ну хочет, хочет. Антон. Хорошо. Нет, опусть, ну, блядь. Имеет право, ну все, имеет право, имеет право. Просто посмотрим, где это было. Все, если что, я отбил. Я должен быть пешок. Я должен быть. Если они сейчас поставят. За линией, не точка. Нет, точно не пенальти. Красная, не, он... Не-не, он реально, он стоит, он вроде ловит, но он вот так вот принял. Не, ну понятно, скорее всего так, он за штрафной. За штрафной. А по голу, когда Миша бил, там можно такое смотреть? Что именно? Миша бил, когда две штанги, там не видно будет, да? Наверное, не будет. Ну, понятно. Там лучше у пацанов с краю стоит, понял? Ну, еще получается и... Не совсем вар. Не, ну остановить, попросить. Ну просто, знаешь, если б там один-один, можно попиниться там, покажите. Гол забывай. Все-таки может в полных складах. Что ты хочешь? Я запустил. Да. Если честно, я тоже... Рибцов Володимир забуває на 38-й хвилині зустрічі з розіграшу. Тут Ігнатенко. Забуває з вільного пострілу саме Рибцов. Так, тепер передача Ігнатенко, Іван. Ігнатенко, Іван, передача на Орлача. Орлач проходить і Каплунов все ж таки забирає цей м'яч. Каплунов, пас на Шмирко. Науменко, досить непогано, ну це фол. Так. П'ятий фол, парень, давайте серйозно, ребят. Не надо, не надо. Ріга. Жовта картка. Ну, до речі, червону у нас отримав Полосенко. Так, у складі. Ну що ж, 5-0. Навіть не 5, а 6. 0 на користь команди Prime. Тепер Борщов. Досить небезпечно. Науменка там жовту картку отримав. У нас, до речі, ще гравець такий, як Сулім Ігор. Там почав сперечатись там трохи з гравцем команди Team Fest, так і вагався. Кушнір Євген. Непогано, Шмирко на Кушніра, але там є Пархомчук. Пархомчук підхоплює, м'яч вийшов. Так, м'яч вийшов. 33 секунди, друзі. 33 секунди до кінця по рахунку. Немає поки що голів з боку команди Team Fest. Ну і тепер передача. Шмирко просто прошиває своїх опонентів. Владислав забуває дубль на 40-й хвилині зустрічі. Сім нуль. 20 секунд. Шмирко забирає цей м'яч. Шмирко із Пархомчуком не зрозуміли один одного. Борщов на м'ячі. 11 секунд. Время.
Це можна? Спасибо.